Нога, рука, дупа. Дупа, я думаю, навряд ли. Где у нас маленький свет? Да. Да. Нима, что здесь дал? Чего? А? Чего? Зараз відбувається штурм. Это привычка. И мы все сделали на отлично. Все добре. Ну, трошки у нас ранених, но нічого, без сьогодні є. Ой. Найду. А, он дома, він лежить. Мені вже в коло потрібно. Я маю на увазі, чи десь до бухового хвилину.